Так, друзяки, всім привіт, не кричіть тихо, щоб їх не побудить. Через 3 дня нам 5 місяців. Через 3 дня, сьогодні у нас 30 вересня. Через 3 дня ровно 5. Ну це чепуха. 5 то 5. А в нас сьогодні здоровий юбілей, вже можна кричати. То, завтра, що... завтра 30. Як завтра 30? А, значить їм через 4 дня, нічого страшного. Завтра юбілей, друзі. Ну ви будете дивитися, якраз поздравте в коментарях тюльпана. То, що, ну, наверное, це останнє відео, що ви його бачите. Не буду казати. Завтра тюльпану юбілей. Ровно 12 місяців від народження. Представте. Що? 12 місяців. Що ти показуєш? 12 місяців від народження. Один годик. Юбілей. Вчора приходив один м'ясник, битий наш тут. Займався, зараз не займається, у нього пару магазинів м'ясних, ну, професіонально. Дома м'ясорубка на 380, свої морозильні камери, ну, а зараз не займається. І він вчора приходить, я йому кажу, а ну глянь, скільки в тюльпану. Він каже, 280. Ну, я все-таки думаю, буде 300. Ось він. Тюльпан, ну... Завтра в тебе юбілей, один год. Я завтра тебе поздравлю вже офіційно, щось принесу тобі. Возьму вдома якісь печенюшки. Є у нас там конфет? О, пряники з тарілки, так? Да? Ну, ладно, несу свіжі пряники. Завтра тюльпану принесу свіжі пряники. Юбілей все-таки. Коли ми його вирішили вибирати? Через 4 дні. Рішили там по дням, щоб этот, ну, короче, підгадав, як нам удобно. Через 4 дні будемо обирати. Ну, а ми оце вже все. Оце подивитись на тюльпана, більше ви його в такому состоянні, в здравому умі не побачите. Так що так. Да, тюльпан? Нічого. Тюльпан каже, побачите ви моє сало, яке в мене за 12 місяців. Друзі, от кажуть, тобі не жалко. Жалко, а що зробиш? Ми ж для цього й держимо. І ось тюльпани теж. О, дивіться, теж ж підростає, теж ж набирає тюбать. Ано, китє. Скільки їм є? 2 місяці вже чи нема? Я вже не помню. Бачите, той вухо, що було вухо набрате, уже пів вуха встановилось, пів іще дозажива. Коротше, кожен із вас, хто дивився в Сереме, як тюльпан ріс оці 12 місяців, напишіть коментарі і пожелайте тюльпану всього самого найкращого. Він уходить від нас. Він іде. Прийшло время, тюльпана більше не буде. Я вам показав йому. Сьогодні ви дивитесь. Це в мене завтра, а у вас сьогодні. Йому ровно один год. Но дело не про це. Так. Сейчас я выключу нашу эту кормосместитель. Чик. Выключаем. Друзья мои. Где вы є? А, вы тут. Кажу, вы тут типа все... Тут тисячі сидять, а я за угла виходжу. Дивіться. Купив сьогодні сою. Ну як купив? Наняли машину, попросили знайомого Вікіного одного рупника. І він на мікроавтобусі поїхав в місті з Віки. Ми заказали зарані і купили соєвої макухи. Купили тонну 200. Чого ми купили тонну 200? Яка ціна? Мені взагалі треба була тонна. Я зразу позвонив, щоб мені тонну наготовили. Но потім позвонив
Лёшке, Лёшка, привет тебе. И кажу, тебе надо своё, бо я буду ехать. Он, да, надо. Я кажу, сколько ты, кило 50, 20? Та ні, килограмм 200. А то я взял кило, тонну 200, 200 килограмм ему. А он каже, правда, грошей сейчас немає. Я кажу, ну потом будут, отдашь. А так идем другу навстречу. Він теж займається, як я, ну, звісно, масштаби трошки більші, ніж у мене, але тим не менше. Дивіться, яка соя. І по чому я брав. У нас яка ситуація тут вийшла? У мене нема машини, вона в ремонті до сих пор. І ми брали, один раз брали по 24 гривня кілограм соєвої макухи. Останній раз брали вже тут по місту 28 гривень кілограм соєвої макухи. А це я позвонив, де я завжди беру в Мерефу. Я беру в Мерефі. Номер вам оставлю під відео. Дзвоните, там в Мерефі, прямо біля центру Мерефи, давлять, ну, жмуть і можете купити. Ціна 16,50. Це я брав сьогодні і сьогодні вам кажу. Ось отака. Ми взяли, та я думаю, тонну нам поки хватить, бо ми ж готуємося туди ж на новий сарай, на нові щільові, там вже ж буде багатенько і зарання якби. Ну ось отака, дивіться, яка цвіт який на сонці. Якщо. От, її соєвий шот. Як наче ковбасу їсиш. Їж, добавляють і в ковбасу, і в ці всякі полуфабрикати в усе. У фарш вона везде йде. Оце по супермаркетам, хто купляє, везде, де є якась там м'ясна начинка, а то там соя є. Отака. Вкусняча. Мені подобається. Я так, як є свіженька, то трошки. Голодний. Тільки дуже не їсти, бо поправитись, будете як тюльпан. Так, трошки, раз і все, бо і не їсти після шести її. На ніч. Коротше, купили тонну, зараз я її занесу свою тонну туди, в кормоцех, а Льошка приїде після роботи в часі 8. Забере свої 200 кілограм із зятем, приїде, забере, ну це вже вечірком. І так же я Льошці хочу зробити подарок від себе. Він то може це вже буде відео, а він буде дивитися, а він подарок вже буде, а подарок буде в нього. А він не знав, що я задумав йому подарити подарок. Льошка, ти в своє время, як ми тільки починали, як оце тільки все починалось. Ми... нічого не було. Так, да, в нас почти нічого не було. Льошка нам, це, грубо говоря, він мене підбив. Брати пшеницю по сезону, пожалуйста. Начали брати пшеницю по сезону, побачили, що міста нема, построїли ангар і беремо пшеницю по сезону. Це ж він мене підбив в своє время. Так же там, як... та й соя показав. Так же, да, де купляти соєвий шот. Це Льошка мені показав. Багато в чому він мені, ну, підказав, поміг. Ну, ще багато чого і там через нього багато чого получилось, ось ущасливилося, всього казати не буду, це там наше вже лічне. А, ну, багато чого підказує, каже, по тим же ж там преміксам в своє время розказував, як кормкувати, бо я не знаю, я знав, що БМВ де розвів, та й все. Тобто дуже багато. І він ось тут недалеко від мене живе, ну, там не біля мого магазину. Там 5 хат далі від магазину, і він там живе. І оце ж, коротше, рішив я йому зробити подарок. І він Вікен однокласник. І теж в Ліпухі вчився, так? Да? А, він не в Ліпухі вчився. Жінка. Жінка в Ліпухі, так. Да. Він Вікен однокласник. Так що, Льошка, я ж ти надумав подарити подарок. Я сьогодні робив топори, вчора робив топори, ну і сьогодні робив топори. І думаю, скільки роблю топорів, тобі один зроблю, подарю. Ось він, дивись. Ось твій.
Сейчас я сниму, то він висихав клинчик. Оце твій. Коротка база, 20 сантиметрів. Я думаю, тобі понравиться. Так що, ну він то вже в тебе є, як ти будеш дивитися ролик. Оце я тобі надумав сьогодні подарити топор для м'яса. От мене, щоб в тебе був. Так що, то так. Дарю! І ще один топор сьогодні піде у нас на Ніколаїв ЗСУшнику. Хотіли купити, а я узнав, що він в ЗСУ, що служить зараз. Я кажу, не треба гроші, я дам безплатно. І гроші взагалі не беру. Отдав так. Ну там іще є, кому я так просто робив, ну всіх перечислять не буду. Коротше, отак. Ідемо далі. Не сюди, туди. Дивіться, що в нас вийшло по тому, як ми покрасили наші панельки. Тут ситуація, собственно говоря, яка? А ось отака. Ось отак вийшло. Оце перший шар. О, оце вже тільки висохло. Це ми покрасили, ролик знімали позавчора аж. Позавчора. Ми мішали краску і красили позавчора. Оце тільки сьогодні підсохло перший слой. У нас осталось з того відра, що ми тоді робили, виходить рівно пів відра. І ми думаємо, що пів відра осталось не туди, не сюди. Якби ми можемо закрити, але вона ж все одно з часом буде засихати, пропадати. І я думаю, все-таки викрасити її, покрити другий раз. Другий слой ще наложити. Бо койде, от вона, допустимо, хорошо блистить, а койде все одно трошки впитало, видно, так п'ятнами койде повпитувало. І коротше, отак. Все-таки будемо, мабуть, другий раз покрасимо, і воно вже буде легше, воно ж вже пропитане, і щоткою легше водити буде. Викрасимо вже, що є, щоб її вже не було, та й все. А так краска, да, непогана. Там пишуть, ну, цвіт, то такий, то сякий, ну, непоганий, непоганий. Якраз темненьке, де поросята буде темненьке, хорошо не буде видно, де там яке п'ятно грязне буде. І я думаю, як хорошо ми другий раз скриємо, буде хорошо змиватися. І воно ж, представте, я пропиткою цієї глибоко проникновенною, проникаючий скривав два рази ґрунтом. І краска ще раз схватилася. Я ще раз зверху наложу. Буде супер. Я думаю, буде класно. Ну і виходить, що на поїлки я вже понаходив усі недостающі мені запчасті. А мені не вистачало там дві пружинки і один оцей швелірок. Пластину здорову, що держить. Оці дві пружини з пластинами. Пластинки в мене є, а самого оцього швелірка нема. Це вже я знайшов, спасіба добрим людям. Пружинки вже мені привезли, і швелірок сьогодні повинні привезти. І все, в мене поїлки всі є. Єдине, що мені треба пробити, сьогодні поїдемо на почту, куплю дюпеля, закріплю поїлки, поставлю бак, завтра куплю шланги всі необхідні, і післязавтра проведу воду. Ну, я думаю, з понеділка вже будемо запускати, дай. Ну, в понеділок, на крайняк, вторник. Будемо запускати, перегонимо спочатку барашкиних. Три корита в мене стоять, їх просто поставити, прикрутити, то вже таке. Запустимо спочатку барашкиних, їх на тележки перевеземо по два штучки, заодно проколимо от глиста і вірміктін, один кубик на 33 кілограма. Ну, я зразу так кажу, бо буду спрашувати. І потім забираємо цих усіх 35 штук. У першу клітку, а барашкиних у другу. А потім вони перенюхаються між собою за місяць-півтора. І я оттуда з 35 кину 10 сюди до барашкиних, до 13. Тут буде 23, а там буде 25. Ну а сюди будемо ще ждати опороси. Зараз там намічається в нас через місяцок. І соберемо сюди 25 штук. На зиму хочу їх забити поплотній, по 25 штук кожну клітку.
Ну, а там кого на свиноматку продам, кого туди, кого сюди, кого п'яте, кого десяте, що останеться, те будемо більше піднімати. Кого, може, раніше уберемо, ну, це там таке діло. Отак. І виходить, що? Що ми вже почти все. Та, оце почти все, а все ніяк не покажу. Запустили в новий сарай, коли таке відео вийде, а вийде на следующій неділі. Так що, друзі, ото такі пирожульки. Сарай хороший, довольні ним дуже, да, все-таки Віка мене підбила тоді, давай, що ти будеш отой старий, я ж хотів тільки викопати там ямку, зробити якусь залівку і положити пліт. А Віка, та що ти будеш маленький, вали його вже все, давай новий. Я кажу, та ми новий, навіть, по деньгам не потягнемо. Я посчитав, ну, вроді би, там плюс-мінус, получиться витягнути. А і то я посчитав менше, він вийде. Він вийшов більше. Почти в половину. Ну, витягнули, і все, ось уже ходю по ньому. І, кстати, да, на дворі жарко, сонце пече, тут холодно реально. Холодно, тому що криша утеплена, стіни утеплені. І стіна холоднюча. Ось зараз сонце гріє на ту сторону. Яка стінка? А? Холодна. Ну, холоднюча, от стінка, оттуда сонце цілий день, а стінка холодна. Це ж літом не буде в сараї жарко, а зимою не буде холодно. Ну, тут, я думаю, їх буде багато, тут ще й вікна будемо відкривати. Ой, сказав за вікна і забув сказати, що ці ж треба прикрутити навіси. Вони в мене вже є, зараз покажу. В ту клітку перейду. Тюльпан, тюльпан. Ти мій тюльпан. Да. Ось отакі я купив нездорові. Отакі. І воно якраз на двері. Іншу. Ось сюди отак прикрутю. Отак от. І все. І будуть відкриватися. І треба тентвік вирізати, буде уголочка оці, щоб як вікно відкривається. Я думаю, відкривати не треба буде перші дні, вони ж малі. Та як повиростають вже, тоді вже да, відкривати треба буде. А так, отак все вийшло. Куплю отаку трубку, попаяю. Пущу отут, от, ну, на рівні бака, кран бака. І тут буде виходи на поїлку. Пішла далі на поїлку. А зверху, або туди, і, скоріше всього, положу. Или може отут, а от на ці ж на свої шпільки з сармопояса повісю. Буде шланга он туди йти на ті двері, в яку я набиратиму в бак воду. А там шлангу потім змотав і повісив так, як і там висить. Внутрі на зробив якусь вішалку, шлангу змотав, повісив. І раз у 2-3 дня бак накачає і все. Коротше, отак. Ну, то таке. Так що по сої я беру в мерефі, ціна 16,50. Ціна, вроді би, непогана, ну, ще навіть кой-хто мені казав. І ми взяли чорну макуху. Чорну макуху, і вона в нас в гаражі, половину ми вже передробили. І нам привозили її по 5 гривень. Чорна така меленька, рукою прямо аж давиться. Ну, як ліпісточки, як типу є. І хлоп'я, отаке воно. Ну, хороше таке. Дробиться швидко, хорошо. Навіть от того, що легка, застряє навіть. Ну, що треба палочкою проталкувати, бо вона воздушна, не тяжова. І, коротше, у нас тепер є і чорна макуха, сімечки, і соєва макуха, і пшениці багато. Тобто, так все є. Ну, а сою будемо брати по мірі необхідності. Буде, потім візьмемо. Коротше, друзі, так що я думаю, вже ролик випущу на YouTube, коли їх сюди запустимо. Якщо вийде все, як я думаю, там понеділок, вівторок, щоб їх сюди запустити, то так і викину відео в понеділок, у вівторок. А про тюльпана викину туди вже після 4-го числа. Уберемо його і все позазнімаю, скільки він заважив. Тож ж треба і віса, і все це зробити, щоб всі побачили. Ну, навіть цей сказав, що
В ньому 280. Ну, він каже, я рідко ошибаюсь. Ну, я думаю, він же ж, мабуть, подумав, що він сальний, а він тут більш м'ясний тюльпан. То, думаю, 300 буде, а може навіть і більше. А на тюлені він подивився, сказав 115-120, отак. Ну, опять же ж, тюлені, вони м'ясні, вони трошки тяжелі, ніж кажуться. Бо я тоді теж думав, та що там, як важив у 2 місяці. Та вроді би не здоровий, ну кілограм, так дивлюсь, 50. А воно як кинуло на віса 64-300 у 3 місяці, не в 2, в 3 місяці 64-300, 90 днів від народження. Так що, ну і все одно хорошо, що якби всі ростуть, все нормально, кормим, вони ростуть. Саме головне, щоб їда не закінчилась. Бачите, і те треба брати, і те. Ну, потихеньку таримося, як можемо. Так що всім спасибо за увагу. Всіх підняв, обняв, сльози потекли. Пока.